Привіт, мої любі! Сьогодні у нашому випуску ще більше цікавих подій, які відбудуться найближчими днями у Львові. Запальні шоу, популярні вистави та новинки з всесвітнього кінематографу. Словом, усе найцікавіше ви дізнаєтеся лише у програмі «Львів Арт». Також залишайтеся з нами, бо ми починаємо! Покажуть виставу «Мій Роден». Пройде шоу «Імпровізація. Сексуальне чтиво». У Львові відгримів концерт Інни. Незабаром прем'єра фільму «Таксі 5». 30 років у притулку для душевнохворих. Саме така плата головної героїні вистави «Мій Роден» Камілли Клодель за любов до геніального скульптора Огюста Родена. Великий митець повсякчас ніс у серці свою драму, тому що відтоді, як він втратив жінку свого життя, його скульптури більше не сяяли почуттями і творчою пристрастю. Все найкраще, що він створив, було тоді, коли поруч була Камілла. Маєте чудову нагоду пережити неймовірну історію кохання двох рівноцінно великих скульпторів на прем'єрі постановки «Мій Роден» 18 квітня о 5 годині вечора на малій сцені театру імені Марії Зеньковецької. Театр «Чорний квадрат» представляє унікальне імпровізаційне шоу «Сексуальне чтиво». Професійні актори та гості вистави залучаються до живої гри, яка відразу ж на сцені перетворюється у нову і неповторну постановку, створену на очах у глядачів. У цьому й полягає родзинка робити захоплюючу дію без сценарію і розпоряджень та з непередбачуваними сюжетними поворотами. Тож, як ви вже зрозуміли, будь-який гість може спробувати себе в ролі режисера і сценариста та приміряти несподівані сценічні образи. Для тих, кому цікаво взяти участь в такому дійстві, майте на увазі, що відбудеться воно 19 квітня о 7 годині вечора в нічному клубі та концерт-арені «Малевич». Днями до культурної столиці завітала румунська співачка Інна, яка вже давно закохала у себе весь світ. Її композиції очолюють популярні топові чарти, а світові стадіони не вміщають усіх прихильників. Інна – автор декількох альбомів і володарка премій World Music Awards та MTV. Вона добре знає, що таке вогонь в серці і пристрасть в кожній пісні, і в цьому легко переконала і львів'ян. На події була і наша Каріна Бойчук, яка вже за мить розповість вам про те, як усе відбувалося. Gozando tu cuerpo también colé una vida ganaste la ruleta con tu movimiento ves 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 otra vez ves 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 Rimaramani bhajan wali do do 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 Now it only takes to the tango and all you talking my lingo You know I'm no angel and I know you're a dirty boy Knock the drinks off this table Dance with me in the middle Нещодавно на одну із кращих сцен нашого міста обрушилася справжня енергетична бомба, яка вже встигла підкорити серця любителів танцювальної музики по всьому світу. А мову я зараз веду про румунську діву Інну, яка щоразу змушує світові топ-чарти здригатися під вагою власних хітів. Своє плавання у шоу-бізнесовому просторі Інна розпочала з «Play and Win» у 2008 році. І в той же час запустила перший сингл «Hot», який приніс артисті світове визнання. Проміжок часу виконавиця випустила другу композицію під назвою «Love», яка також зайняла топові позиції хіт-парадів і впевнено трималася в десятці кращих. За версією дослідницького центру Nielsen Media Research, композиція «Love» так само швидко, як і попередній трек, завоювала перші місця рейтингу хіт-парадів європейських країн. І, мабуть, доля Інни як співачки була визначена ще з самого дитинства, адже виростала юна красуня у сім'ї, в якій завжди звучала пісня. Насправді, від початку я не усвідомлювала того, що стану коли-небудь співачкою. Моя мама була співачкою, моя бабуся була співачкою, тому я виростала у дуже музикальній родині. Але у мене не було такого, що я собі казала, все, від сьогоднішнього дня я також буду співати. Ні, воно якось саме до мене прийшло. Музика завжди займала важливе місце у моєму житті, і тому
я рухалася у цьому напрямку. Словом, це просто сталося зі мною. Ти знаєш, буває, коли щось трапляється, і ти навіть про це не здогадуєшся. Це ніби магія якась. Sabes que tu corazón conmigo hace bum bum contigo. Sabes que tu corazón conmigo hace bum bum contigo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bum bum contigo te hace. Sabes que tu corazón conmigo te hace bum bum contigo te hace. I got lost in this feeling. I got lost in Havana. Grab my hand if you feel it. Багато хто запрошує мене виступати у різних країнах, і я з радістю погоджуюся. Україна не стала винятком, тому я рада бути тут. За час своєї творчої активності талановита румунка встигла заробити відмінну репутацію. І весною 2014 року з'явилася інформація про те, що Шакіра записала частину пісні для Інни. Продюсер Sony Music також позитивно відгукнувся про співачку, кажучи, що робота з нею – це одне задоволення. Окрім цього, артистка також мала нагоду попрацювати із Pitbull'ом, Олександрою Стан, Джеєм Бальвіном та багатьма іншими селебриті. Словом, кожна творча одиниця Інни стає справжнім хітом. І це зовсім не дивно, адже вона молода, сексуальна, має чудовий голос і чарівну фігуру, якою може похизуватися не кожен тінейджер. Популярність співачки постійно зростає, а її концерти є найбільш очікуваними подіями у всьому світі. І скажу вам, що насправді так воно і є. Тому ми вже з нетерпінням чекаємо нового перформансу артистки і у нашому місті. Каріна Бойчук, Павло Кінас, Андрій Турянський, Юрій Кісь, Львів Арт. Середина весни завжди приносить зі собою справжній музичний розпал в культурній столиці. Неймовірні зіркові концерти та шоу, музичні новинки та море емоцій. Все це чекає на вас в найближчих львівських подіях. Тому не пропустіть і шукайте найцікавіше у нашій афіші. Незабаром з новою концертною програмою до Львова приїдуть справжні піонери українського регі – гурт «Зев'йо». Дика суміш ска-панку, фанку, афробіту та етніки, поєднана із харизмою кожного із семи неймовірних музикантів, подарує львівській публіці справжній музичний феєрверк емоцій. Адже окрім добре знаних композицій, кожен зможе почути також і прем'єрні пісні зі свіжого альбому цього колективу. Словом, майте на увазі, що концерт відбудеться 18 квітня о 7 годині вечора в нічному клубі та концерт-арені «Малевич». Вже скоро в культурній столиці країни відбудеться клубний концерт відомого зіркового гурту «Тамерлан і Альона», який ще від самого початку заснування називають найромантичнішим дуетом України. І саме таким він залишається і надалі, адже родзинка артистів – це виконувати щось змістовне та глибоке, під клубну та драйвову музику. І якщо ви хочете послухати, чим вони вражатимуть своїх прихильників, тоді приходьте на концерт колективу, який відбудеться 20 квітня об 11 годині вечора в нічному клубі «Делюкс». За традицією, гурт «Один в каної» завершуватиме свій всеукраїнський тур у рідному Львові. Нестандартна історія колективу демонструє, як музика, що відмовилась від атрибутів та стереотипів вітчизняного стилю, знаходить свого слухача та збирає повні зали прихильників не лише в Україні, а й Чехії, Франції, Англії, Білорусі, Молдові та Польщі. «Один в каної» – це, безперечно, нове сучасне музичне звучання, досвідчені тексти та філософський підхід до усього, що оточує. І це варто почути. Тому для тих, кому цікаво, повідомляємо, що виступатиме група 24 квітня о 8 годині вечора в приміщенні оперного театру. На численні прохання та в підтримку нового альбому «Буду з тобою» гурт «Без обмежень» знову завітає до культурної столиці зі своїм масштабним сольним концертом. Артисти завоювали багато сердець щирістю та вмінням відверто ділитись власними почуттями. І попри все, вони завжди залишаються вірними собі, не припиняють експериментувати і не визнають ніяких лімітів у форматі чи стилі. Словом, дійство відбудеться 25 квітня о 7 годині вечора в нічному клубі та концерт-арені «Малевич».
таксі знову повертається, але в п'ятій частині та з новими пригодами. Комедійний бойовик продовжує свої погоні за злом. І тепер в сюжеті історія геніального молодого водія з Парижу Сільвена Маро, який працює у муніципальній поліції Марселю. Мер міста просить хлопця затримати небезпечну банду італійців, які грабують ювелірні крамниці. Та щоб виконати свою місію, Сільвен змушений співпрацювати з найгіршим водієм міста, племінником уславленого таксиста Даніеля. Як розгортатимуться події, дивіться на прем'єрі фільму «Таксі 5» 19 квітня у всіх кінотеатрах країни. На цьому у мене все. Робіть свої дні яскравішими, відвідуючи культурні заходи міста Лева. Дивіться наші випуски щодня о 19:45. Підписуйтесь на нас у соціальних мережах та на YouTube-сторінку. І ми вам докажемо, що Львів здатен на значно більше, ніж ви думаєте. З вами була Тетяна Іванів. Цілую вас. До наступних зустрічей!